викладач музичної школи, перебувавши в приміщенні школи мистецтв, за офіційним місцем роботи, де в коридорі побачив неповнолітню дитину. При цьому у викладача виник злочинний умисел на задоволення своєї статевої пристрасті шляхом вчинення насильницьких дій сексуального характеру. Це Олексій і Оксана, батьки-опікуни неповнолітньої дівчини, яку виховують у дитбудинку сімейного типу. Просять з етичних міркувань безпеки дитини не називати назву міста і їхні прізвища. З нею працював часто психолог. Те, що наша дитина пережила, це важко пережити, навіть в зрослій людині. Скільки вона терпіла, і вона не казала довго, що з нею случилось. І коли вона розказувала, як він її лапав, як він її трогав, як він її... це все було в музичній школі, як він в кабінеті закривав і руками лазив і нижче, і кругом. Чого ти терпіла? Чого ти не прийшла і не сказала? Вона каже: ма, а я не знаю, повірять мені чи ні. Батько каже, після того, як у березні дізналися від 14-річної доньки про сексуальне насильство вчителя, звернулися до поліції. Справа знаходиться, вже передана до суду. Його було тільки відсторонено під час досудового розслідування на півтора місяця. Так як у нас навчається п'ятеро дітей в музичній школі, ми проти того, щоб він займав цю посаду. Перед початком навчального року опікуни дівчини ініціювали батьківські збори у школі мистецтв. У ній навчаються 216 дітей, розповіла директорка школи Леся Король. На збори прийшли батьки 8 учнів. Я переживаю за безпеку своєї дитини. Я думаю, як кожна мама, яка має доньку, бо я рахую, що цей вчитель не повинен працювати. Підстав звільняти чи відсторонювати підозрюваного вчителя немає, говорить директорка школи Леся Король. Відеонагляду немає. Та й цього всього ми в школі не бачили, цього в школі не було. У нас не може цього бути. Він йде на контакт, він каже, що він не винуватий. Він був відсторонений на період досудового слідства. Коли справа була передана до суду, він вийшов на роботу, відбув відпустку і зараз знову вийшов на роботу. Прокурорка Галина Зеленюк каже, рішення про відсторонення від посади підозрюваного має ухвалити суд. З 5 липня до цього часу ще не призначене підготовче судове засідання. Вирішити питання щодо відсторонення його на даний час неможливо. Було встановлено, що особа вчинювала розпусні дії відносно неповнолітньої дівчинки, як в приміщенні самої школи, так і за межами школи. Вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру до неповнолітньої особи. Найвища межа санкції за частиною 3 статті 153 – це позбавлення волі на строк до 7 років. На батьківських зборах підозрюваного вчителя не було, прийшла його дружина. Попросила не називати її прізвище і не показувати обличчя. Хай суд розбирається з кожними доказами. Він не вчиняв ніяких протиправних дій. Ми будемо свою позицію відстоювати в суді. Підпорядковується музична школа міському відділу культури, каже начальниця відділу Юлія Рижикова. Коли ми спілкувалися з ним особисто, наше прохання було на те, щоб людина просто на даний час, хоча б на даний час до засідання суду, знаходився вдома. На що отримали відповідь, нам також потрібно за що жити. Людина вважає себе невинною. Керівництво школи може без рішення суду відсторонити підозрюваного від роботи з дітьми, розповідає юристка Євгенія Захарченко. І перевести людину, він має таку можливість перевести цю людину на іншу посаду або надати йому інші повноваження, господарські, в тому числі охоронні, в тому числі якісь прибиральні, які не пов'язані з безпосереднім контактом з неповнолітніми. Це дуже така чутлива тема, і я чудово розумію батьків, при тому, що дійсно є презумпція невинуватості, є закон про освіту, який каже, що керівник закладу освіти зобов'язаний створити безпечні освітні простори для дітей. За словами прокурорки Галини Зеленюк, клопотання про відсторонення підозрюваного від посади подаватимуть на наступне судове засідання. Воно має відбутися до кінця серпня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.